Доброго дня, шановні глядачі, чи ранку. Швидше ранку, зараз 7:40 на годиннику. Поставив каву варити. Акумулятор от якраз вимкнув значення. Зараз він виробляє скільки, можемо подивитися, виробляє пів кіловата, трошки більше. Ну і майже трошки, зараз вже відключився, вже кава зварилася. А ні, тут так плита працює. Сьогоднішнє відео буде у нас із 3 частин. Спершу ми постараємося відповісти на таке основне питання, яка є тема нашого відео сьогоднішнього. Як підключити Wi-Fi до такого роутера. От бачите, є Wi-Fi. Я його підключив фактично. Покажу, що я робив для того, щоб підключити Wi-Fi роутер. Фактично функцій там не так багато. Друга частина буде, будемо дивитися обновку. Я закупив акумулятори. Бачите, літій. Хочу збирати нову збірку. Цих мені, виходить, на зиму може бути трошки замало. Такі очікування у нас на зиму є. І третя буде тема наприкінці. Ми будемо відповідати на коментарі глядачів. Побачимо. Бачите, коли невелике навантаження і шумність не є велика. Це інвертор у нас Dextrom. Хто хоче, можете побачити значення. Етикетку знімемо. Зараз іде таке виробництво. 500 з чим-то Вт. Сонце ще фактично лише сходить. Ще навіть не зійшло. Десь там воно у нас. Навіть не видно з-за хмари. Десь видно, десь воно там. Друзі, починаємо із першого питання підключення Wi-Fi. Перше, якщо у вас у комплектації є Wi-Fi модуль або докупили його, то під'єднуєте через шнур до роз'єму. Під'єднали. Другий крок. Треба встановити додаток. Я встановлював додаток або на iPhone, або на Android. Зараз я айфоном знімаю, то покажу, як встановлювати який додаток треба встановити до Android. Є там посилання за QR-кодом. До Wi-Fi є отакий листочок був. Тут є на китайській, на англійській мові. І кому цікаво, може перечитати, передивитися, що тут написано. Суть така, що на iPhone, на iOS і на Android є посилання, за якими там у App Store або у Play Market відсилає, де можна встановити додаток. Але один такий нюансик є. Зараз усі додатки, зараз ми спробуємо встановити. На Android я вже фактично зайшов. Встановити додаток Smart S. Такий додаток. Спробуємо його встановити. Бачите, зараз інтернет у мене працює. Виходить, хоч світла немає, мережі немає. Бачите, мережі немає. Це у мене щиток, який там прикладний. Мережі немає. Все працює від самого інвертора. Встановилося. У мене інтернет, виходить, Wi-Fi, оптиковолоконний, і він працює. Навіть без мережі. Так. Бачите, що тут виходить? Відкрили ми його, версія. Версія тут зараз 3.32.7, так? І тут є якась посередині має бути значення
а тут якийсь такий проміжок тільки і все. Ну, це нова версія. Як на Android встановити старішу, я навіть не знаю, чи є така можливість. Старішу версію. Ну, щось я тут нічого такого не бачу в цьому додатку. Так, добре. Він нам не підходить. Ми його видаляємо. Де він там у нас знаходиться? Так, з Android його видаляємо. Із Play Market, значить, не варто брати. Тому що там нам потрібно знайти старішу версію. От старішу версію треба пошукати десь на просторах інтернету. Я не буду радити, на які там сайти заходити, хто його знає, де краще. Однак треба знайти от таку версію. Я її вже знайшов, встановив. Smart S 3901. От я буду його встановлювати, він вже в мене є скачаний на телефоні, на Android. От відкриваємо цю версію 3.9.0, старішу, то просто старіша версія. І приймаємо всі ці умови. І ви бачите, тут, виходить, є Wi-Fi Configuration, є такий пунктик. Заходимо на нього. От, і ви бачите, ми зразу бачимо, додаток під'єднався до загального Wi-Fi, який в мене є в будинку. Значить, треба перейти сюди. Зараз доступні мережі. Має знайти роутер, Wi-Fi роутера. І треба під'єднатися до Wi-Fi роутера. Так, тоді, коли вже під'єдналися до Wi-Fi роутера, вже висвічується Wi-Fi роутера, так? От, ми можемо відкрити System Info. От ми можемо бачити, які характеристики, ці всі вже дані. І можемо System Info, це буде у нас усі дані, ми можемо переглядати на телефоні, які є налаштування, батареї, скільки вольтаж, скільки відсотків заряджений акумулятор, скільки йде зараз зарядки, скільки розряду, скільки вольтаж йде по мережі 230 вольт, 50 Гц і так далі, скільки йде зараз споживання, там, на скільки відсотків працює, там 5% зараз завантаження йде роутера. Номінальна зарядка указана зараз, які є в налаштуваннях. Ну, всі фактично всі налаштування, пріоритет сонце, там і так далі, Solar. Тип батареї, там все налаштування, узер, тобто йде вручне налаштування. Ну, повністю всі налаштування, які в мене зараз на інверторі є, ви можете бачити. І скільки тут виробіток, навіть вказано, скільки за місяць пропрацював, виробив, скільки всього виробив. Ну, не знаю, наскільки можна довіряти тим усім показникам, ну, але вони такі є. Потім там що є ще? Ну, інформація по помилках, ну тут ніби що нічого не бачимо. Ну, помилок ніби нема. Якихось. Я так розумію, що по помилках можете виправити мене, що то є. Ну, така інформація якась ще є. Ну, що воно там дає, я того не знаю. Але основна інформація System Info він показує. От знову це знову під'єднується. От пароль. Пароль у мене йде заводський 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Це на Wi-Fi, щоб, ну, хто не знає, то щоб знали. Напевно, що і у вас швидше всього буде такий самий.
під'єднатися треба до роутера. Так. Переключається він. От, під'єдналися. І тоді можна дивитися всі інформації. Ну, тут можна перезавантажити. Так, ага, тут можна керувати налаштуваннями. Значить, Disable, Enable, то от можна подивитися, які йдуть налаштування на усіх фактично пунктах. Ну да, на всіх пунктах. Ага. Ну, цих даних я не знаю, кому вони потрібні. Це всі фактично налаштування, що тут є, можна бачити на меню екрану по факту. Ну, це таке. От так під'єднується роутер. Ну, до мережі я його пробував під'єднати, однак він у мене чомусь не під'єднався ще навіть не тепер. Я так дивився, може там за день, за два, за три. Ну, пройшло вже 4-й день, як я підключив цей Wi-Fi роутер. Вроді під'єднав, пробував створити в інтернеті, але чомусь він до сервера не під'єднається і ще й дотепер. Значить, показав вам, як розібратися із Wi-Fi. От видно, що тут він під'єднаний, але останній значок не світить, тобто до мережі він іще не під'єднався до сервера. Але все одно через Wi-Fi можна зайти, якщо ж, наприклад, щось проблема з екраном або ще щось, передивитися, налаштувати можна його через телефон навіть. Хоча майже всі налаштування я бачу тут на екрані зразу. Так, я думаю, що я з цим трошки декому допоміг. Принаймні розібралися, яку версію встановлювати. Старіші версії треба встановлювати. Не найновіші із App Store або із Play Market. Ще таке питання. Якщо ви хочете самі збирати акумулятори собі, то обов'язково треба перевіряти сопротивлення. Ну, вагу можна перевірити, кожна там ємкість акумулятора має свою певну вагу. І сопротивлення, ну, такий китайський пристрій, або у когось позичити, або самому придбати, тримати треба. Бо без того, ну, ніяк ви ризикуєте взяти старі комірки, якісь із невідомим сопротивленням. І такий нюанс. Чим менше сопротивлення, чим менше значення будуть сопротивлення, тим у кращому стані комірки. Значить, якщо там буде 0,30 сопротивлення, то вже беушні старі комірки. Я навіть бачу, що до 0,50. Ну, вони можуть працювати навіть 0,50, вони ще будуть працювати. Ну, але то вже, самі розумієте, термін експлуатації таких комірок точно буде не у ті цикли, що там заявлено 6000 циклів. Так, друзі, ну що ж, будемо перевіряти. Значить, що у нас у коробочках? В коробочках у нас є перемички між комірками. Такі пластини екстолітові. Ну, товщина досить достатньо буде для збірки. У коробках. Коли купуєте, що перше треба дивитися, це реально передивитися от сопротивлення, така коробка. Що можна перевірити, коли купуєте такі комірки? О, ну вони важкі, вони більше 5 кг. Геометрія, ну так на око ніби все добре. Зараз спробуємо другу вийняти. Ну, нехай спробуємо так перевірити геометрію.
важкі. Важкі. Ідеально, ніде не вздуті, це видно зразу. Геометрія в них дуже добра. Зразу бачимо. Так. Будемо перевіряти. Так, перше, що можна перевірити, коли купляєте комірки. Якщо у вас є пристрій перевірити, можна сопротивлення перевірити, це дуже добре. Якщо можливості сопротивлення перевірити немає, то не знаю, чи буде видно щось. Спробую так поставити, щоб було якось видно. Ну, в принципі, так і є. Як заявлено на комірках, так воно і є. Фактично спробуємо поставити і перевірити інші, чи сходиться. Ця сходиться, принаймні ця сходиться. Так. Так, добре не поставив. 0,22. 0,21, 0,22. 0,23, 0,22. Ну, добре, ці сходяться, а на ці навіть менше, каже 0,21, по-моєму, так? І 0,22, 0,21, 0,22. В принципі, так як і заявлено, 0,21. Вміщається майже кіловат електроенергії, 306 амперний, ліфе по 4, акумулятор. Заявляв, як, не знаю, QR-код, не перевіряв. Можна QR-код ще перевірити. Однак, я передивився вже ці, вони всі фактично одинаково мають показники. Ну що ж, у наступних відео покажемо, як будемо збирати. Ще замовив Smart BMS, теж дам посилання, де замовляв, і звідки він до мене їде, з Аліекспресу, зразу скажу. За Smart BMS розмитнення платити не треба. Акумулятори раджу брати у нас в Україні, так як десь із Китаю або ще десь звідки, то є ризик отримати не те, що заявлено. Зовсім те. Потім оскаржувати, і то морока, і якість такої збірки буде так собі. Краще купляти в Україні. Бачите, як на мене, то непоганої якості комірки. Хто знає добрий опір або ні, цей, що зараз на них є, можете сказати, платив я 5 тисяч за одну комірку, то 16 комірок взяв. Я так міркую, там буде 13, майже 14 кВт у них електроенергії. І того мені буде більш ніж достатньо пережити блекаути ці всі, пережити зиму. Це, я думаю, цього запасу мені буде із моєю станцією більш ніж достатньо до цього інвертора. Так як тут у мене тільки 5 кВт. От збірку зробимо із цими комірками, то буде, думаю, супер. G-Kong Smart BMS взяв. 2 амперний ток балансування. Що ж, йдемо до наступних питань. Так, друзі, зараз ми спробуємо передивитися питання. Попереднього разу відповідали на питання вже. А зараз які питання задають глядачі. 6,2 кВт інвертор, чи буде працювати від 2 акумуляторів, чи треба одразу 4, бо не зрозуміло, на експресу, коли заказуєш, показує 48 вольт, а в характеристиках 24/48. Так, то в Аліекспресові там є декілька варіантів інверторів. Є на 24 вольта, а є на 48 вольт. 6,2 кВт
інвертор. Цей на 48 вольт. Там є 4,2, по-моєму, кіловатні інвертори. Вони коштують дешевше і вони 24 вольтові. То 2 або 4 акумулятори, я так глядач розумію, питає, то означає свинцеві, ви напевно маєте на увазі, тому що свинцеві 12 вольтові. Якщо літієві, то на 24 вольтову систему треба 8 комірок, а на 48 вольтову систему треба 16 комірок таких акумуляторів або подібних. Тому що там 3,2, чи скільки там, 3,2, по-моєму, вольти. Іде одна комірка, десь там має писати. Ну, от 3,2, по-моєму. Треба поділити 48, то виходить 16 комірок. Значить, свинцевих треба на 62 кВт 4 акумулятори, а на 24 вольтову треба 2 акумулятори. Якщо літієві, ліфе по 4, треба 8 на 24 вольтову і 16 на 48 вольтову систему брати. Значить, друге питання. Доброго дня. Чи пробували підключити Wi-Fi модуль? Ну, якраз тема цього відео показували в першій частині, як підключали Wi-Fi модуль, який у нас вийшов результат, як що ми робили. Ну, кому буде цікаво, може спробувати сам щось, другі якісь варіанти підключити. Ну, я отримав такий результат, показав його вам. Чим модель SPS від SPH відрізняється? Ну, це з попередніх моїх відео запитання. SPS, SPH. Це на EASAN 3 кВт мій перший інвертор, я так розумію, питання. То там SPH і SPH типом контролера від панелей. Там MPPT контролер і PWM контролер. Різні типи контролерів, тому маркування різне. Там, тобто під'єднання панелей буде по-різному. В одному випадку на SPH, по-моєму, то PWM контролер, і там їх треба під'єднувати паралельно. Тобто кожну панель, якщо, наприклад, там в мене було 3 панелі, кожну панель з'єднував один кабель і так під'єднував до інвертора. Тобто ампери збільшувалися, вольти залишалися ті самі. На SPS, там MPP3 контролер, там треба під'єднувати послідовно панелі. Тобто панель до панелі, плюс до мінуса, і тільки крайні точки під'єднуються плюс із мінусом до інвертора. У такий спосіб. Тобто, щоб збільшилися вольти, а ампери залишалися ті самі. Ну от така різниця. Добрий день. Чи можете скинути посилання на цього продавця, щоб потрапити в халепу? На якого продавця? Ніби на інвертора чи на що? Не знаю. Чи на акумулятора. Так, добрий день. Замовив собі такий інвертор ліфе по 4, 16 штук по 120 А. Скажіть, будь ласка, потрібно купувати БМС, чи він є вбудований? Ну, не знаю, який ви акумулятор замовили. Якщо ви комірки замовили по 120 А 16 штук, то обов'язково треба докуповувати БМС до комірок. В принципі, я би радив БМС-ку ставити G-Kong або якусь зразу із балансиром активним. Тому що є ще варіант пасивні балансири, ну, але то більше мороки, простіше поставити активний балансир, трошки дорожча БМС-ка, там хоча б на 2 ампери поставити і будете собі точно мати спокій. 150 амперна БМС-ка буде, будете мати без проблем, під'єднаєте і акумулятор буде працювати. Фактично більше нічого не потрібно до комірок. Сенсу особливо немає. Хочете, щоб нормально працювало, достатньо купити Smart BMS G-Kong, підключити її. І, до речі, я у одному з наступних відео покажу, як будемо збирати акумулятор, як воно збирається. І ну, така буде покрокова більш-менш інструкція, як зібрати комірки в акумулятор, що для того потрібно.
Так, чи є сенс брати інвертор з БМС і підключати його до БМС батареї? Наскільки це реально важливо? Інвертор з БМС. Це мається на увазі от таким виходом із шнурком, яким підключається до БМС акумулятора напряму. Сенс є, зразу покажу, от у моєму випадку, наприклад, бачите, кабеля до акумулятора йдуть, так? В залежності від довжини кабелю, від товщини його. Якщо кабель дуже буде довгий до акумулятора, там в мене акумулятор у скринці, покажу, хто не бачив перший раз на каналі. Так, зібрав, це сам збирав, G-Kong, BMS-ка G-Kong, кабелями все під'єднано до акумулятора, ну і збоку кнопочка така, теж врізав її. От, який сенс, що буде шнурком інвертор бачити, спілкуватися із акумулятором? Ток по проводах тіряється, то постійний струм 48 вольт, ну але все одно, якщо кабеля довгі, тонкі, то значення на інверторі може бути вже одно. От бачимо тут, що він показує. От показує 55 вольт, так? Є в акумуляторі. Насправді там може бути трошки більше, навіть трошки більше, але по кабелях буде показувати 55. Там може бути 55,1, 55,2 вольта, да? То має значення в таких випадках, коли кабеля, якими під'єднані клеми акумулятора, тонкі або дуже велика відстань до інвертора. Тоді точніше будуть значення йти по такому кабелі напряму від БМС-ки до інвертора. В таких випадках має значення. Так, далі питання. Цей сонячний гібридний інвертор може працювати без АКБ на якийсь період, поки все куплю, адже все зараз накладно. Так, звичайно, може працювати. Я можу від'єднати акумулятор. Я в одному з відео показував, із від'єднаним акумулятором інвертор вмикається, буде тільки мережа, буде тільки панелі, буде тільки інвертор, він буде працювати. Він буде додавати електрику до мережі. Коли не буде і мережі, він навіть може працювати від самих панелей. Але, ну, самі розумієте, така робота вкрай нестабільна. Зайшло сонце, якщо електрики не вистачає, він виб'є помилку, вийде в помилку. Ну, якщо споживання мінімальне, наприклад, по будинку, отак як у мене зараз 12 панелей, і там буде пів кіловата споживання будинку днем, навіть може працювати без мережі, без акумулятора від самих панелей. При умові, що не буде там якихось скачків напруги, там не буде включатися холодильник, тому що холодильник, коли вмикається, він досить великий, іде споживання. Ну, без акумулятора то складно і без мережі йому працювати. Самі розумієте, зайшло сонце за хмарки, вийшло з-за хмарки, електрики може не вистачати на усі потреби, і саме тільки від сонця. І він тоді вибиває помилку. Але працювати може. Так, далі. Пише, що є влаштований Wi-Fi. Хто підключився, підкажіть, як підключитися. Ну, це вже показує в першій частині відео. Так, якщо лічильник двосторонній, то так, буде безкоштовно віддавати в мережу без зеленого тарифа. А якщо односторонній, то буде мотати так, ніби то будинок стільки споживає. Так, дійсно, так і є. Якщо у вас простий лічильник і ви включите режим гібрид, то є у... Його не раджу тоді в таких випадках взагалі підключати. Його тільки як можна включати, як є зелений тариф, віддаєте в мережу, тоді режим той варто включати. А так він у заводських налаштуваннях, його не трогати, і інвертор буде виробляти енергію тільки по будинку, не буде давати в мережу нічого. Підкажіть, через який режим змінювати вхідний вольтаж для заряджання акумулятора від мережі. Через який режим? Ну, є режим узер у налаштуваннях. Це є пункт у нас. От притримати кнопочку, так? От заходимо у налаштування. І тут є режим, зараз ми знайдемо його.
От 5-й пункт УЗЕР. Тут можна змінювати літій, АГН акумулятор, ФЛД акумулятор. В режим УЗЕР я навіть літій налаштовую на УЗЕР, і тоді на налаштуваннях там цей режим взяли. І тоді в налаштуваннях інших ми можемо налаштовувати значення всі заряджання акумулятора. От, наприклад, беремо 26-й пункт, тоді бачите, ми можемо змінювати 55, там зараз у мене вказано 55.1, 55, розумієте, тоді ті всі інші пункти, 26, 27, 28 там, і так далі, які стосуються акумулятора, ми можемо налаштовувати. Режим УЗЕР в 5-му пункті. Підскажіть, будь ласка, де купували панелі? У панелі мені привезли зі Львова. Сонцедім, по-моєму, така фірма. Ви можете пошукати в інтернеті, тому їхніх координат зараз я вже не маю. Теж брав досить давно. Прошу дати відповідь щодо шуму, чи постійно так працює, стоїть цей інвертор. Кошику в Аліекспресі і, відверто кажучи, не купую за ваших відео. Турбує саме шум. Вентилятор працює постійно. Однак навантаження, я попереднє відео знімав при майже максимальному навантаженні. Зараз вже бачите, поки ми записуємо відео, сонечко вже виглянуло. Так? Але акумулятор у нас вже заряджений. По будинку йде 400 Вт споживання. От, панелі виробляють тільки, із панелі забирається струм тільки для споживання того, що по будинку, для обслуговування акумулятора, ну і для роботи самих вентиляторів. От так він працює. Трошки зараз більше збільшилося навантаження, включилися вентилятори, трошки попрацюють і знову стануть тихонько працювати. Отака шумність, як зараз на відео є, він так працює вночі. Що саме цікавіше, коли він шумить, коли, наприклад, заряджаються акумулятори на повну, коли перетворюється струм із постійного на перемінний, тобто йде велике споживання по будинкові із панелей або з акумулятора, або коли від мережі заряджається акумулятор, теж шумить. Тому що саме більше навантаження на інвертор йде на перетворення напруги з постійної на змінний струм і змінного на постійний. Відповідно, тоді найбільший коефіцієнт тепловтрат і так далі, і вентилятори мають охолоджувати інвертор. Так працює, так влаштована система. А коли з панелей, наприклад, іде заряджається акумулятор із панелей, він майже не шумить. Набагато менше шумить, коли від панелей заряджається, ніж від мережі. Це як варіант, вам зразу кажу. Якщо ви хочете просто, щоб інвертор працював від блекаутів, тільки заряджав акумулятор, із акумулятора працював на мережу, він буде шуміти. Однак, як ви поставите панелі, шуму буде набагато менше, тому що він заряджати буде акумулятор із панелей в більшості. Я так розумію, так буде, принаймні літом, осінню. А зимою, так і зимою буде заряджати із панелей. Тому що з панелей йде постійний струм, і акумулятор заряджає постійний струм, просто зменшується вольтаж. Йому простіше, я так розумію, переробити, менше вентилятори працюють, постійний на постійний. А от змінний на постійний, то вже йде тепловтрата, там вже мусить охолоджуватися. Так, ніби все. Добре, друзі, всім дякую за перегляд. Це щось, якийсь із мотоцикла, вентилятор, то вже малий щось там собі робив таке. Всім дякую за перегляд, до наступних зустрічей. Надіюся, відповів на всі ваші запитання. А в наступних відео будемо показувати, як збираємо комірки, і другі питання будемо ваші відповідати.